Це будинок 19 на вулиці Осіній. Вже тиждень люди, що живуть тут, сидять без світла. Через борги кілька десятків своїх сусідів, що не платять за електрику. А тут майже 200 квартир. Лиш смеркне, запалюють свічки, миються у холодній воді, телефони заряджають у знайомих із сусідніх будинків, їжу тримають за вікнами. Ліки зіпсувалися, заморожені фрукти, овочі та м'ясо теж на смітнику. Дехто ще намагається врятувати запаси в гаражі, поки мороз на дворі. З цієї сторони фрукти, з тої сторони м'ясо. Ну що ми можемо сказати? Ми думаємо, що воно ще пару днів, воно погибне все. І ми його не спасемо. Воно все тече, все. Лужи стоять. Ужасно живемо. Во-первых, очень много дітей маленьких. Діти, от починається з 4 часов уже темно, діти починають плакати. 157 тисяч гривень. Стільки завинили тут енергопостачальнику. Як нам, плательщикам, постоянним плательщикам, не должникам, як нам жити? Зараз, на даний момент, по нашим підсчетам, ми обзванюємо всіх, у нас по дому 8 должників, не плательщиків. І ці боржники, каже Галина Рогозна, заявили, не платили і платити не будуть. Енергопостачальник же на поступки йти не збирається. У дніпровських енергопослугах говорять, вранці гроші, ввечері світло. З нашої сторони, як надіжна поставка, з їхньої сторони своєрівненість оплати. Соответственно, мы отключили объекты коммунального предприятия «Жилсервис-14», которые, скажем так, мы на сегодня имеем право, полное право отключать за неплатежи. А у жилсервісі 14, на чиєму балансі будинок, збираються вирішувати проблему через суд. Довжники різні. Є люди, які умерли, є, з яких просто, в принципі, не відкривають. Є не зовсім благополучні. По всім цим квартирам виставлені досудові вимоги, після яких ми будемо отримати рішення суду, ну, о взисканні. У мешканців є ще один вихід – підписати прямі договори з енергопостачальником. Втім, поки зберуть усі необхідні документи, може й кілька місяців минути. Судова тяганина – це теж не швидко. Відтак, поки що люди сидять без світла. Скільки житимуть при каганцях – невідомо. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».